На календарі понеділок, 8 жовтня. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Разом із вами в студії працює Євгеній Пасічник. Вітаю вас сьогодні. Впродовж випуску ви дізнаєтесь. Нові правила дорожнього руху, що чекає водіїв, навчання правоохоронців, екстремальні умови, спортивне дозвілля, змагання з мотокросу, вплив соціальних мереж, чи є загроза для людей. Яценюк зустрівся із Меркель. Нагадаємо, в ЄС Німеччина є ключовим гравцем, адже вона здійснює фінансування переважної частини проєктів. Важливою є роль Німеччини в нормандському форматі, адже, як зауважують політологи, саме Ангела Меркель вирішуватиме, цитую, до якої міри ЄС буде викручувати руки Путіну. Ще до офіційних переговорів вона запропонувала провести зустріч з Арсенієм Яценюком, йдеться у повідомленні главкому. І це хороший сигнал для України, вважають автори публікації. Наголошують, він у топі кремлівських ворогів і відстоюватиме саме українські інтереси. У статті йдеться про те, що з думкою Яценюка рахується у Європі. Він заявив, що пані Меркель добре знає, що насправді відбувається в Україні і на Донбасі. І це добре, зважаючи на безмірне фінансування, яке Кремль вкладає у засоби масової інформації, в тому числі і німецькі, для дискредитації України. Канцлер Німеччини відзначила і важливість голосування у Верховній Раді за статус Донбасу. Йдеться і про важливість доведення до ключових європейських політиків головної тези. Росія захищає неміфічне російськомовне населення. Кремль хоче отримати контроль над всією Україною. А Україна у рабство не хоче, йдеться у статті. Автори наголошують, поки Яценюк доносить цю інформацію до закордонних лідерів, вкрай важливо донести це і до співгромадян. Що Російська Федерація почала війну, не виконує Мінські домовленості, вбиває українців та отримує заручників. Нема окремого конфлікту на Донбасі. Нема окремо взятої окупації Криму. Це все агресія Росії, яка хоче бачити Україну своєю провінцією. І чим раніше це зрозуміють західні лідери, тим краще для них. Йдеться у публікації. Автор наголошує, Арсенію Яценюку окрема повага за те, що доноситься до західних лідерів. Боротися за Україну, а не за владу в Україні – це велика різниця. Закарпатські депутати звернулися до Кабміну щодо невідкладного фінансування будівництва об'їзної автомобільної дороги міста Берегу та села Астей до міжнародного пункту пропуску Лужанка, розташованого на кордоні з Євросоюзом. Об'їзна автомобільна дорога дасть можливість збільшити транзитний потік вантажів, сприятиме подальшому розвитку економіки краю та забезпечить оптимальне транспортне сполучення між країнами Європи та Україною. Враховуючи вищезазначене, депутати Закарпатської обласної ради просять прискорити розв'язання на урядовому рівні питання фінансування будівництва шляху. У 2014 році команда народного депутата Валерія Лунченка поставила перед собою амбітні цілі – провести капітальні ремонти всіх центральних доріг Хуста із заміною комунікацій та асфальтного покриття. Наразі розпочали роботу над крайнім об'єктом. Він – один з найочікуваніших для жителів та гостей Хуста. Це реконструкція вулиці Львівської. Кошторисна вартість цього об'єкту складає близько 90 мільйонів гривень. Вона передбачає заміну всіх комунікацій та асфальтного покриття. Джерела фінансування – 70% соцекономрозвитку, за що велика подяка платникам податків, уряду України та всій команді Народного фронту. Та 30% буде профінансовано з місцевого бюджету. Так прокоментував фінансування ремонтних робіт на вулиці Львівській народний депутат Валерій Лунченко. Зауважу, що роботи на Львівській тривали і у вихідні, тож робота йде на повну. У зв'язку з вуличним капремонтом змінено рух на окремій ділянці, де, в принципі, і ведуться роботи. А це від повороту на Тімирязєва до кільця на Духновича. Відтак, об'їзд легкового транспорту здійснюється через вулицю Слов'янська. Крім того, обмежено рух великогабаритного та великовагового транспорту по вулиці Львівська. Такий транспорт просять заїжджати в місто через Волошина, Керамічну і Франка. Коштів на зарплати і пенсії у бюджеті вистачить, про це повідомляє Мінфін. Там повідомили, що проект бюджету 2019 передбачає достатній обсяг коштів для зарплат і пенсій. Зокрема, з урахуванням індексації розміру пенсії з 1 березня 2019 року, підвищення пенсій військовослужбовцям, зростання прожиткового мінімуму та мінімальної зарплати. Всього 166,5 мільярдів гривень, що на більше, ніж 27 мільярдів гривень більше, ніж у 2018 році. На українських дорогах починають працювати радари. Патрульна поліція починає використовувати їх для контролю швидкості та зменшення аварійності на дорогах. Де вони встановлені, чи одразу штрафуватимуть порушників, розкаже моя колега Світлана Комлєва.
На Закарпатті левова частка дорожньо-транспортних пригод стається на міжнародній трасі Київ-Чоп. Основна причина аварії – перевищення швидкості. Однак вже від сьогодні за водіями будуть спостерігати і вдень, і вночі. На найбільш аварійно небезпечних ділянках дороги встановлять камери фіксації швидкості. Щороку дороги забирають життя тисяч людей, все через порушення правил дорожнього руху. На сайті патрульної поліції вже опублікували список автошляхів, де будуть встановлені радари для фіксації швидкості. Мова йде про автошляхи міжнародного значення з підвищеним рівнем аварійності. Взагалі з 8 жовтня тобто розпочався перший тиждень, коли закарпатські патрульні використовуватимуть спеціальні пристрої трукам для вимірювання швидкості. Йдеться про їх використання в місцях концентрації ДТП на аварійно-небезпечних ділянках. В нашому випадку це траса М06, тобто Київ-Чоп. Попередньо на трасі Київ-Чоп заплановано 17 місць, де патрульні використовуватимуть прилад рукам для вимірювання швидкості. Протягом першого тижня патрульна поліція буде використовувати пристрій у пілотному режимі, щоб учасники дорожнього руху звикли до нового ведення. Тож водії штрафувати не будуть, а лише попереджати. Пристрій використовуватиметься за наявності попереджувального знаку, водночас використання приладу буде здійснюватися поряд зі службовим авто патрульних. Перший тиждень у нас є тестовий, тобто зараз ми не притягатимемо водію до відповідальності, а будемо дивитися, яка зараз є ситуація на трасі Київ-Чоп. З часом кількість радарів на дорогах збільшать. Як повідомляють в патрульній поліції, про встановлену камеру, її фото та відеофіксацію на трасі повідомлятимуть спеціальні знаки. Поруч будуть чергувати правоохоронці з увімкненими маячками синього кольору. Наступний крок, який планують зробити в поліції, запровадити систему автоматичної фіксації правопорушень. Водії про нововведення знають, однак не всі впевнені, що це допоможе знизити аварійність на дорогах. Трошки буде лучше, да. Радар буде на якомусь участку фіксувати, а остальна дорога свободна. Поки народ менталитет не поменяет свой в голове, не будет уважать друг друга, там, пешеходов и тому подобное, аварий меньше не станет. 8 мільйонів українців з числа працюючих отримують зарплату в конвертах. Таку інформацію повідомив виконуючий обов'язки заступника голови ДФС України. За його словами, перевірки суб'єктів господарювання на предмет виплат сірих зарплат показали, що 46% мають такі порушення. За даними Держстату, 8 мільйонів з 26 мільйонів працюючих українців отримують зарплату в конвертах повністю або частково. Тінізація оплати праці призводить до недоотримання величезних сум податків місцевими бюджетами, додав чиновник. На Тячівщині триває ремонт дороги Нересниця – Широкий Луг-Пригід. Підрядник завершує капітальний ремонт ділянки автомобільної дороги районного значення. До початку ремонту це була одна з найгірших районних доріг. Суцільний асфальт тут не прокладали з часів СРСР. Відремонтована ділянка – продовження напрямку районної автодороги Колодне-Нересниця, яку частинами відновлюють уже третій рік поспіль. Джерело фінансування – дорожній фонд. Йдеться у повідомленні Закарпатської ОДА. З початку травня і до сьогодні у області тривали відпрацювання у рамках спецоперації МАК-2018. Ряд заходів, покликаних на протидію наркозлочинності, перебував під контролем відповідного структурного підрозділу ГУНП в Закарпатській області. У ході спецоперації співробітники управління протидії наркозлочинності спільно з правоохоронцями у населених пунктах області обстежили майже 4 тисячі ділянок. Більше про це у сюжеті моїх колег. 134 кілограми наркотиків та майже 3 тисячі наркомісних рослин вилучили правоохоронці всього за 4 місяці поточного року. З травня до кінця вересня в межах спецоперації МАК-2018 силовики прочесали майже 4 тисячі ділянок. Загалом було відкрито 52 кримінальні провадження за фактом вирощення наркотичних речовин. З них 17 стосувалися вирощення маку, решта – коноплі. За відкритими кримінальними провадженнями співробітники поліції вже оголосили про підозру кільком фігурантам справ. Уже повідомлено про підозру 15 особам, тобто це ті справи, які вже найближчим часом скеруються до суду. Резонансними стали вилучення наркотиків у особливо великих розмірах у Сваляві, виявлення наркоплантації канабісу на Ужгородщині та плантації коноплі у селі Вінково, що на Мукачівщині. Там полісмени вилучили 549 стебель наркомісної рослини. Фігуранта останнього випадку, котрий поблизу орендованого будинку облаштував 3 теплиці для вирощування наркотиків, вже обрали запобіжний захід. Йому вже оголошено про підозру за частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України
Наразі в даному кримінальному провадженні тривають призначені експертизи і триває подальше досудове розслідування. Йому обрано судом запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 2 місяці. При цьому судом визначено альтернативну міру запобіжного заходу – це застава в розмірі більше 75 тисяч гривень. За скоєне 26-річний мукачевець може опинитися у тюрмі на строк від 3 до 7 років. 9,5 років за ґратами проведе мукачевець за вирощування коноплі з метою збуту. Під час обшуків у помешканні місцевого правоохоронці виявили 15 кілограмів марихуани. Розфасовану по поліетиленовим пакетам, а неподалік будинку силовики знайшли ще 42 стебла коноплі. Незаконне вирощування наркотиків чоловік організував разом із своїм братом. Останнього оголосили у розшук. Намагаючись уникнути відповідальності за скоєне, мукачевець погрожував правоохоронцям зброєю. Всю цю діяльність мукачевець організував не сам, а спільно з рідним братом, який наразі оголошений в розшук, і матеріали щодо якого виділені в окреме кримінальне провадження. Під час слідчих дій зловмисники погрожували поліцейським зброєю. Одного із співробітників поліції поранили. Всього засуджений відповів за злочини за кількома статтями. Зокрема, за організацію та отримання місць для незаконного виготовлення наркотиків. Виготовлення наркотиків у великих розмірах з метою збуту. Опір та погрози вбивством правоохоронцям та незаконне поводження із зброєю. П'яний рахівчанин з дошкою напав на поліцейських. Сталося це у селищі Великі Бичків Рахівського району. На лінію 102 надійшло повідомлення від 23-річного місцевого мешканця. Він розповів, що наніс ножові поранення особам, які намагалися проникнути до його будинку. Приїхавши на місце, у будинку поліцейські нікого не виявили. Під час візуального огляду дворогосподарства на зустріч працівникам поліції вибіг господар, озброєний дерев'яною дошкою, та напав на поліцейських. Працівники поліції вгамували нападника та затримали його в порядку статті 208 КПК України. На нього вже відкрили кримінальне провадження. Триває слідство. Правоохоронці Закарпаття облаштували польовий табір та посилено відпрацьовували тактичні навички. Протягом 2 днів навчалися працювати в екстремальних ситуаціях, а також складали заліки з фізичної підготовки. Більше про це у сюжеті Мар'яни Мартин. Колона спецтехніки рушила з Ужгорода, коли ще й не світало. У повній бойовій готовності поліцейські області поїхали на навчання за командою «Тривога». Їхали через усе Закарпаття у розгорнутий польовий табір, аби посилено відпрацювати тактичні навички. Були здійснені відповідний марш бойовою технікою. На місці розташування було розгорнуто польовий табір. До зазначених навчань були залучені, крім територіальних відділів, їх керівників, спецпідрозділи поліції, рота поліції особливого призначення. З усім особовим складом, який залучений був, було проведено відповідні заняття, тактичні навчання, а також по всім відповідним критеріям були прийняті заліки. Взяли участь у навчаннях поліцейські з усіх відділів, вдосконалювати свої навики в екстремальних ситуаціях. Крім того, склали заліки фізичної підготовки та із стрільб. Два дня поліція навчалася в умовах, максимально наближених до реальних. Моделювали різноманітні ситуації, які можуть трапитись у реальному житті. А на завершення підбили підсумки. Поліція Закарпатської області надалі буде удосконалювати свої практичні навички, оскільки завдання основне – це захист прав і свобод громадян України. Такі навчання поліцейські проводять систематично, а все для того, аби вдосконалити свої навики дій у різноманітних життєвих ситуаціях. Ще менше лісу. У 2018 році в Україні посадять менше нових лісів, ніж у 2017-му. Це констатує Держлісагентство. Відповідно до законодавства надається 2 роки, протягом яких необхідно відтворити ліс на місці суцільних зрубів. У 2017 році площа відтворених лісів становила майже 54 тисячі гектарів. З них нових лісів – майже 2 тисячі гектарів. У 2017 році площа суцільних зрубів становила 40 тисяч гектарів. Станом на жовтень 2018 року відтворено лісів на площу більше 36,5 тисяч гектарів. До кінця року заплановано виконати завдання з відтворення лісів на площі більше 40 тисяч гектарів.
Працівники Берегівського держлісгоспу понесли покарання. У п'ятницю, 5 жовтня, користувачам соціальної мережі Facebook Олександру Мнодь було оприлюднено відео, в якому невідомі особи проводили незаконну рубку лісу. У результаті перевірки з'ясувалося, що рубка була законною. Є лісорубні квитки. Однак через те, що не було вказано знаків безпеки, валка лісу керівництвом ДП Берегівського лісового господарства було прийнято рішення притягнути до адміністративної відповідальності працівників державної лісової охорони. Найближчим часом в Україні запровадять інтернатуру для вчителів. Майбутні педагоги повинні будуть відпрацювати рік у школі під керівництвом досвідчених наставників. Це зроблять для того, щоб молоді вчителі адаптувалися до роботи в школі. Про це сказала міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Нині відомство розробляє реформу педагогічної освіти, яка часто відстає від реальних потреб. Вона визнала, що рівень педосвіти в Україні не найкращий. Одна з проблем вчителів – низькі зарплати. Тому в цю галузь не йдуть багато здібних професій. До прикладу, зарплата молодого вчителя нині становить близько 4,5 тисяч гривень, а найвищий рівень платні вчителя з досвідом вищою категорією – до 12 тисяч гривень. Середній рівень зарплати в галузі – 7,5 тисяч. Лілія Гриневич переконана, що якби зарплати були вдвічі вищими, то професіоналів було б більше, і професія була престижнішою. Інтернет – невід'ємна частина життя майже кожної людини. Хтось за його допомогою заробляє гроші, інші заводять нові знайомства. Треті дізнаються щось нове. Проте важливо пам'ятати про явище інтернет-залежності. Найбільш вразливою категорією є школярі. Як вберегтися від неї – у наступному сюжеті. Інтернет прийнято вважати всесвітнім павутинням. І недаремно, адже зараз чи не кожен використовує цей ресурс по-своєму – для роботи, спілкування та навчання. Проте найбільше часу перебування в інтернеті люди відводять соціальним мережам. Якщо для когось таке спілкування є своєрідною розвагою, демонстрацією щасливого життя або навпаки платформою для прояву своїх внутрішніх переживань та тривог, то психолог каже, що є категорії людей, для яких спілкування у соцмережах є простішим та доступнішим, аніж у реальному житті. Інтроверти, так, це більше замкнені люди, яким, можливо, дійсно в реальності важко вести, підтримувати бесіду, розмову і так далі. Але їм дуже це просто і гарно все вдається в письмовій формі, обмінюючись смс-ками, повідомленнями, так, і висловити свою думку саме так. Є категорія людей з обмеженими можливостями, вони не можуть рухатись на великі відстані, вони не можуть активно, ну, скажімо, в таку фізичну активність приділяти. Для них також спілкування за допомогою мереж є, ну, дуже важливим для них, скажімо, і таким десь такою паличкою-виручалочкою. Цілодобово. Новини читаємо так, типу селфі, з друзями спілкуємося. Ні, ну в інтернеті всі відкриті, всі, їм проще сказати що-небудь. Висловитися. Ну так, в реалі вони соромляться і так далі. Але є і категорія людей, для яких інтернет дуже легко може стати залежністю. Це звичайні школярі, які тут грають онлайн-ігри, дивляться відео та спілкуються в Інстаграмі, Фейсбуці тощо. Я взагалі дуже часто в інтернеті сижу, бо в мене там як моя робота є, тому інтернет – це невідкладна частина моєї життя. Також я там можу слухати музику, тобто от зараз я йду, я в інтернеті. Вільний від навчання час, година-дві. Для навчання теж, коли презентації. Досліди. Я сиджу в Інстаграм, в ВКонтакті і більше ніде. Проте не може не тішити і той факт, що більшість з них все ж таки має і хобі, і полюбляє вільний час проводити за прогулянками. Футбол. Граємо з друзями в вільний від навчання час футбол. Я більше надаю перевагу гуляти з друзями, ніж сидіти в інтернеті. Граюся із друзями, проводжу більше часу з ними, так, в обществі. На вулиці. Інтернет діє як машина часу. Інколи заходиш на 5 хвилин, а виявляється, провів в інтернеті 2 години. Щоб не стати залежним від нього, психолог радить наступне. Зараз є такі, між іншим, акції, флешмоби, відмови, допустимо, від активної участі, допустимо, в тому ж FB, в Фейсбуці, на місяць. Можна відпустці робити собі такі відпочивальні дні. Можна, наприклад, в неділю відключати телефон і не заходити в мережі. Спілкування в реальному житті безумовно важливе у формуванні особистості. Тому батьки обов'язково мають контролювати баланс між спілкуванням в соціальних мережах та в школі і на вулиці. Є невербальні такі символи. Як ти стоїш, як ти дивишся, як ти обернений до цієї людини.
І ти також її якимось чином аналізуєш і розумієш, це твоя людина, чи тобі дружити з нею, чи ти можеш продовжувати з нею стосунки. В віртуальному просторі ми цього не бачимо. Якщо все ж таки ваша дитина багато часу проводить в інтернеті, то психологи радять батькам позбутися такої залежності не через сувору заборону, а стати для неї хорошим прикладом у такій ситуації. Якщо ви домовляєтеся з дітьми, добре би було, щоб ви теж брали на себе якийсь обов'язок. Та ти не будеш там більше півгодини, а я також не буду в твоїй присутності за обідом сидіти в телефоні. Та, давайте, або сімейні ритуали. Якщо ми обідаємо, ми відкладаємо телефон. Тож і дорослим, і дітям варто контролювати, скільки часу ви проводите в інтернеті, та намагатися проводити його з користю. На Мукачівщині горіла бібліотека у сільському будинку культури. Внаслідок пожежі закопчені стіни та згоріли книги. Причину займання встановлює експертиза. Правоохоронці почали слідство і відкрили кримінальне провадження за статтею 194 Кримінального кодексу України. Тобто умисне знищення або пошкодження чужого майна вчинене шляхом підпалу, вибуху чи іншим загальнонебезпечним способом. У Хусті традиційно пройшов п'ятий зональний етап чемпіонату України Західного регіону з мотокросу та Кубок пам'яті заслуженого майстра спорту СРСР Миколи Січа. У видовищних змаганнях взяло участь 75 гонщиків. Вікторія Василенець розкаже більше. Приймав у себе найкращих гонщиків Західного регіону, адже тут традиційно пройшов п'ятий зональний етап чемпіонату України з мотокросу та Кубок пам'яті заслуженого майстра спорту СРСР Миколи Січа. Мотоперегони відбулися з ініціативи та сприяння благодійного фонду Валерія Лунченка та Мирослава Білецького «Ваше майбутнє». Ми вже 15 років поспіль проводимо змагання в місті Хусті. Це справді дуже приємно відзначити, оскільки це дуже хороша традиція для розвитку мотоциклетного спорту в нашому регіоні. І Хуст завжди не був осторонь цих процесів розвитку мотокросу. У нас є дуже хороші спортсмени, дуже хороший фундамент мотоспорту заклали наші батьки, які були мотокросменами. Сьогодні також буде розігруватись кубок майстра спорту Миколи Сича. І це є один із родоначальників мотоспорту у нас на Хущині. Хущина завжди славилася мотокросом, і це завдячуючи Валерію Лунченку Дмитровичу старшому, тому що я ще був маленький, коли вони починали ці гонки, і пам'ятаю, навіть відбувалися такі міжнародні гонки. То це вже традиційно. Звичайно, що в Хусті це буде, і дай Бог, в майбутньому воно буде розвиватися. До слова, змагання з мотокросу відбулися під патронатом обласного управління молоді та спорту, Товариства сприяння обороні України та Закарпатського осередку Федерації мотоциклетного спорту України, також за підтримки Хуської міської ради та міського управління культури, молоді та спорту та численних спонсорів. Привітати всіх учасників сьогоднішнього змагання. Побажати вам хорошої спортивної удачі і хай переможе сильніша. Дозвольте мені від імені Федерації подякувати організаторам, подякувати спортивному клубу «Хуст Екстрім» за цю прекрасну підготовку спортивної траси. Дякую вам за те, що ви розвиваєте і продовжуєте всі традиції, які були започатковані далеко в 50-х роках тут, на Хущині. Від імені Хуської районної державної адміністрації Назара Івановича Павлія щиро вітаю вас на нашій чарівній Хущині. І нехай олімпійське гасло «Вище, сильніше, бистріше» стане вашим повсякденним кредо. Урочисте відкриття змагань супроводжувалося як вітаннями та словами подяки, так і нагородженнями усіх причетних до спортивного свята. Після цього на сцені вручили заохочувальні подарунки найменшим спортсменам класу 50, 65 і 85. Серед них і одна дівчина, її звати Ніколь. Вона з Великого Бичкова, їй 14. Це важко пояснити, чому я брала цей вид спорту. Він просто сподобався, якби для душі. Батьки підтримують, все докладають до того, щоб я їздила, хотіла. І друзі також підтримують. Власне, мотокрос – це нелегкий та певною мірою небезпечний вид залізного спорту, у якому можливості техніки поєднуються з можливостями людини, її витривалістю та сміливістю. Музика. З цим погоджуються усі без винятку представники команди господаря «Хуст Екстрим», незалежно від віку. Я цим спортом займаюся вже 6 років. Ну,
мотокрос – це, мені кажеться, це найважчий спорт, більш опасний, але мені подобається, я люблю кататися. Найважче дається маса, рівнини, пиль, кал, погодні умови. Я виступаю в класі аматор, гонка мені сподобала, ну, перший зі сподобався, але я впав. На рахунок старту я вирвався в перші місця, тримався два круги перший. Насправді це були видовищні змагання, у яких взяли участь 75 гонщиків, досвідчених мотокросменів із Закарпаття, Львова, Івано-Франківщини, Тернополя, Хмельницького та інших міст. Траса завдовжки кілометр 800, перешкод є 18 на трасі перешкод, трамплінів. Аби збити пилюку від швидкісної їзди учасники мотогонку, а відтак і обезпечити хуську трасу від травм на ній, тут час від часу застосовували спеціальну техніку для поливу, адже погода була сонячна та суха. Траса після сонячних змагань зазнає неабияких змін. Буде розпочата дуже серйозна робота, підготовча робота до ліцензування нашої траси, яка в наступному році планує пройти сертифікат європейський, отримати право на проведення одних із етапів чемпіонату Європи. Траса буде модернізуватися повністю наступний рік, в чому беремо участь. Головна мета – розвивати спорт, це, звичайно, для наших дітей, для молоді, і це не тільки мотокрос. У результаті напруженої боротьби у загальнокомандному заліку першою стала команда «Хус Екстрім» і вже традиційно кубок за господарями. Однак на всіх учасників мотозмагань чекали інші нагороди – кубки, грамоти, медалі та призи. Таким повідомленням я завершую випуск понеділка, а вже завтра ви побачите. Ситуація із грипом. Чого чекати в області в цьому сезоні? Ціни на пальне, стрімке підвищення. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках, соціальних мережах та на офіційному сайті. Бережіть себе і нехай все буде добре. Для вас працював Євгеній Пасічник. Побачимось!